Сьогодні на запорізькому напрямку спостерігаємо за тим, як працюють хлопці з розрахунку гаубиці FH-70. Боги війни вже на бойових позиціях, і їхній праведний гнів прольється великим калібром на всіх, хто прийшов зі злом на нашу землю. Гармата калібром 155 мм надзвичайно влучна, діляться наші артилеристи. Коли використовують звичайний снаряд, він летить на відстань до 24 кілометрів. Якщо ж активно-реактивним – до 30. Гармата! Гаубиця має власний бортовий двигун, який допомагає привести озброєння у бойовий стан та дозволяє гарматі пересуватися самостійно, розвиваючи швидкість до 20 км за годину. Точність, реально дуже хороша точність. Тобто точність, ну і маневреність теж непогана. Можна без тягача зробити маневр, переїхати на якусь другу вогневу позицію або десь заїхати в якесь укриття, де не може заїхати тягач. Привести гаубицю у бойове положення можна за лічені хвилини, кажуть військові. Адже FH-70 має автоматизовану систему загрузочного лотка та може здійснювати серії по 6 пострілів за хвилину. Наші захисники підсумовують наявність бортового двигуна, швидкої гідравлічної системи та магазину з ударними капсулями дозволяють артилеристам швидко та ефективно виконувати завдання, захищаючи Україну від окупантів. Ніна Коломієць, Євгенія Гордієнко, Ігор Трошкін. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.